Запуск людини в космос – це дуже складна справа. Крім технології запуску, космонавту треба справляти природні потреби – спати та їсти. Тому програма «Fresh» сьогодні розгляне питання, що стосується космічної їжі. Що їдять, їли і їстимуть підкорювачі Всесвіту? Вчені, що працюють в області харчування, вдосконалюють раціональні дієти для космонавтів. Завдання полягає в тому, щоб створити такі продукти, які б займали якомога менше місця, мало важили і в той же час були висококалорійними, зручними для прийому і смачними. Підраховано, наприклад, що вага добового раціону їжі, води і кисню на одну людину в космосі приблизно дорівнює 5,5 кг. Тривалість же міжпланетної подорожі може коливатися від декількох днів до декількох років. Цілком очевидно, що короткочасні і тривалі космічні польоти вимагають принципово різних методів організації харчування космонавтів. Перша людина, яка спробувала їжу, перебуваючи в космосі, зрозуміло, був Юрій Гагарін. Хоча його політ тривав всього 108 хвилин і він не встиг зголодніти, прийом їжі був запланований і реалізований. Упаковкою для їжі стали тюбики, до цього з успіхом випробувані в авіації. Усередині них були шоколад і м'ясо. Наступним був Герман Тітов. Під час свого 25-годинного польоту їв більш повноцінно, в кількості 3 разів. Раціон його складався з паштету, супу і компоту. Але повернувшись на Землю, він скаржився, що паморочиться голова від голоду. Першою їжею американських астронавтів були висушені продукти, які треба було розбавити водою. Якість цієї їжі була не дуже хорошою, тому бувалі космонавти намагалися пронести в ракету звичайні продукти. Так, одного разу астронавт Джон Янг взяв із собою в космос сендвіч. Їсти його в космосі було вкрай важко, а хлібні крихти розлетілися по кораблю і перетворили на якийсь час життя екіпажу в пекло. Тільки в 80-х роках американська і радянська космічна їжа стали цілком різноманітною і смачною. В СРСР випускали 300 найменувань різних продуктів, які були доступні космонавтам під час їх польотів. Знамениті тюбики з їжею в наш час практично не використовуються, продукти тепер зберігаються в вакуумній упаковці. Добове харчування на орбіті для однієї людини коштує близько $315. Ціна тут залежить не тільки від вартості продуктів і їх виготовлення, здебільшого ціна така через вартість доставки їжі на МКС. Деякі страви відходять в історію, з'являються нові, але все ж залишаються незмінні страви довгожителі. Однією з таких є український борщ. В американській частині МКС є холодильник, це автоматично робить їх раціон більш різноманітнішим і насиченим. Проте останнім часом американці відходять від напівфабрикатів і більше воліють змішувати і розширювати раціон. Загалом же космічна їжа з часом стала схожою на буденну земну, і тепер ми з впевненістю можемо стерти свої стереотипні уявлення про тюбики. Космічні винаходи у сфері харчової галузі багато чого подарували та відкрили корисного для нашого з вами побуту. Що ж ми маємо завдяки космосу? Зараз з вами дізнаємося. Основною метою НАСА завжди було вивчення Всесвіту. Тим не менш, велика частина технологій, розроблених агентством, були впроваджені на Землі. І тепер здаються просто незамінними, і про деякі з них ми навіть не здогадуємося. Сьогодні ми ознайомимо вас з 5 найцікавішими з них. Навряд чи ви підозрювали, що користуючись бездротовими побутовими пристроями, ви користуєтеся технологією, розробленою для астронавтів, що висадилися на Місяць. Справа в тому, що під час місії Аполло НАСА потрібна була портативна дриль, здатна відколоти зразки від місячної породи. І хоча першою, хто винайшов бездротові пристрої, була компанія Black & Decker в 1961 році, саме дослідження НАСА дозволило розвинути технологію до того рівня, на якому вона знаходиться зараз, подарувавши нам бездротові пилососи, медичні інструменти і багато іншого. Всім відомо, що вода – джерело життя. З цієї причини можливість перетворювати забруднену воду в чисту неймовірно цінна. Технологія очищення води відома з 1950-х років, але НАСА потрібно вивести її на новий рівень, забезпечивши астронавтів
років довгий час в замкненому просторі на МКС свіжою, очищеною і відфільтрованою водою. Багато компаній перейняли технологію очищення води, вдосконаленою NASA, і втілили її в повсякденне життя. У вас впали окуляри, вони швидше за все не зламаються. Все це тому, що починаючи з 1972 року, однією з вимог до виробництва лінз стало використання пластика замість скла. Така вимога була висунута з трьох причин. Пластик дешевше, легше, менш схильний до роздроблення і краще поглинає ультрафіолетове випромінювання. Проте у пластику був серйозний недолік – він легко дряпався. Цим питанням зайнялися в NASA, розробивши лінзи, стійкі до подряпин, оскільки астронавтам був потрібен особливий захист. Незабаром Foster Grant, компанія з виробництва сонячних окулярів, об'єдналася з NASA, щоб створити унікальне пластикове покриття в 10 разів більш стійке до подряпин, ніж звичайний пластик. Ще один друг сучасної людини – спортивний тренажер. Спочатку тренажери були винайдені в NASA і були створені для того, щоб астронавти регулярно тренувалися і не втрачали форму в космосі через невагомість. Одним з наслідків тривалого перебування в умовах невагомості є загальне ослаблення організму, зниження щільності кісток і м'язової маси. Щоб уникнути деградації, під час перебування в космосі всім астронавтам необхідно постійно тренуватися. Одним з топових винаходів для космосу, який зараз неабияк може змінити життя цілої планети – програма під назвою ЕОС, основною метою якої було створення дистанційно пілотованих літальних апаратів, здатних літати на більших висотах кілька днів поспіль. На що потрібні були б додаткові джерела живлення. Але звичайний підхід збільшив би вагу апарату, тому було вирішено використовувати сонячні елементи на основі монокристалічного кремнію, які на сьогоднішній день доступні за відносно низькою ціною. Технологію цих сонячних пристроїв забезпечили апарати на 50% більшою потужністю, ніж це зробили б звичайні сонячні батареї. Завдяки цьому винаходу мільйони будинків були забезпечені дешевою і незабрудненою навколишньою середовищу енергією. Винаходів, насправді, якими ми з вами користуємося, безліч, і їх число невпинно буде збільшуватися з розвитком космічної галузі та підкоренням космосу. Однак, незважаючи на стільки широке використання космонавтики в інтересах науки і господарства, попереду у неї багато перемог і відкриттів. Можливо, саме наступний винахід космічної галузі може змінити наше з вами життя. Програма «Фреш» прощається з вами до наступного тижня. Побачимося!